2-3 типи винищувачів під західних партнерів розраховує отримати Україна. Про це заявив міністр оборони Олексій Резніков в інтерв'ю німецькому виданню «Більд». За його словами, щодо надання західних винищувачів Україні, ймовірно, буде створена коаліція, подібна до танкової. Водночас міністр наголосив, один із таких літаків стане основним у використанні Збройними силами. Тож, що за винищувачі може отримати Україна? Як скоро і на коли вони нам вже потрібні? Про все це поговоримо просто зараз з Богданом Долінцем, експертом з питань авіації. Я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю! І знаєте, проанонсувала про винищувача, а подивилася інтерв'ю з начальником ГУР Кирилом Будановим і теж от поставила питання, а нам потрібні винищувачі чи штурмова авіація? Тому що він, наприклад, каже, що для контрнаступу нам потрібні штурмові літаки і бойові гелікоптери. То чому ми націлені на винищувачі і для чого штурмова авіація? Да, ну дивіться, насправді питання комплексне. Ми маємо дивитися не тільки один, нам необхідно будувати загальну систему повітряного компоненти, тобто це мова йде і про винищувачі, і бомбардувальну авіацію, в тому числі про штурмову. Ось, якщо ми говоримо виключно про винищувачі, то це в першу чергу посилення саме компоненти так званої протиповітряної оборони, тобто це інструменти для знищення ворожих літаків, для перехоплення крилатих ракет, а також дронів. Якщо ми говоримо про безпосередньо про бомбардувальну штурмову авіацію, то це в першу чергу якраз питання контрнаступу, це знищення укріплених позицій ворога, це атака і знищення відповідних скупчень і угруповань ворога, техніки, живої сили, їх складів тощо. А як ви вважаєте, чому не піднімається питання саме штурмової авіації? Ну, тут питання комплексне, тому що все ж таки серед типів такі, які обговорювалися, конкретно функціональні, які призначені для використання як штурмові, тобто це певні ударні гелікоптери, наприклад, Апач, або якщо говорити про літаки, то це так звані А-10 Тандерболт, які конкретно розроблені саме для атаки. Ці повітряні судна, вони є високоживучими, вони мають величезну кількість бортового озброєння, це і висококаліберні кулемети, це і можливість скидання бомб, використання ракет тощо. Це конкретно створені під задачі саме наступу озброєння. Ось, разом з тим є платформи такі умовні, як, наприклад, F-16, які відносяться до так званих універсальних, тобто їх основна задача на самому початку, це були якраз винищувальна авіація, але певні модифікації, поява певних зразків озброєння і систем дозволило розширити функціональне призначення. Зараз це багатоцільові літаки, ось. І ми тут маємо насправді дивитися комплексно. Нам необхідно швидше за все в довгостроковій перспективі розуміти, що той авіапарк, який залишається, і навіть той, який передається Україні, це все ще радянська техніка, граничний термін експлуатації якої закінчується в 35-40 році. Тобто наступні 10 років нам все одно доведеться переходити на інші платформи, більш сучасні, і необхідно вже зараз розуміти, планувати компоновку, тобто яка це буде кількість повітряних суден, які це будуть типи, і, звісно, там мова має йти про сотні типів одиниць літаків, і там, якщо ми говоримо, наприклад, там про багатоцільові або винищувачі, це може бути там 50-60 і більше одиниць для посилення вже існуючої, але, звісно, мова не про одноразове, це може бути передача розтягнута в часі на певну кількість років, тому що це досить складний і непростий процес. Ось, але загалом Україні необхідно буде оновити там до 35-го року не менше 120 літаків. Ви ж відслідковуєте, які країни, яка чисельність цих літаків. От, а про який основний літак тоді говорив міністр оборони, як ви вважаєте? І враховуючи, що саме от це має бути не 10, не 20 літаків, хто може надати? Да, якщо говорити, ми розуміємо, що все ж таки мова там 10-20 літаків, це насправді стратегічно, воно довгострокову безпеку України, на жаль, не дозволить побудувати, тобто це має бути досить така суттєва сила. Ось, і на сьогоднішній день насправді є декілька платформ, це і європейські, і американські, які розглядаються. Звісно, одним із цікавих є літаки американські, типу там F-15, F-16, виключно через те, що їх дуже велика кількість в світі, велика кількість озброєння до них розроблено. Цих літаків насправді на ринку є тисячі. Ось, велика кількість їх на зберіганні знаходиться. Тобто це той ресурс, який може довгостроковій перспективі мати можливість і до розширення. Але ми, звісно, розуміємо, що є певні непогані і європейські зразки, тобто обговорювалися і так звані тайфуни, і грифвени. Ось, тобто це літаки, які на сьогоднішній день можуть виготовлятися серійно на конвеєрі, тобто у разі наявності політичної волі, готовності і сталого фінансування, це може бути абсолютно і нова платформа, не обов'язково орієнтуватися виключно на ті, що збудовані. Але це стратегічне питання. Якщо ми говоримо про тактичні речі, звісно, контрнаступ і сьогоднішня безпека повітряного простору України може бути забезпечена виключно тими літаками, які вже збудовані. Ми не можемо від 2 до 5 і більше років чекати, поки необхідні машини будуть збудовані. І ми ж розуміємо, що авіаційна платформа – це не тільки сам літак, пілот підготовлений, а це ще і ремонтна група інженерна, і запчастини так само. Я так розумію, що F-16 – це оптимальний варіант для України, правильно? А от скільки часу потрібно дійсно пілотам, щоб от сісти і полетіти? Українським пілотам? Якщо ми говоримо про умовне F-16, тут, звісно, питання є і наземного персоналу, і техніки з ремонту обслуговування, це і логістика постачання запчастин. І, звісно, літаки, яких велика кількість в світі, можна дуже швидко ремонтувати, відновлювати їх можливість безпосередньо повертатися до строю. Звісно, якщо ми говоримо про якісь літаки, які є мало поширеними, то ключова проблема буде це те, що літак, зламавшись, може тижнями, а іноді місяцями стояти, чекати вироблення необхідних запчастин. І на сьогоднішній день для нас, на жаль, це не є прийнятним підходом. Тому поширені платформи, вони все ж таки виглядають більш привабливими. Ось, крім того, якщо говорити для можливості використання пілотами, то підготовка пілота, який вже раніше літав, займає від 6 і більше місяців. Якщо ми говоримо про підготовку пілота з нуля, тобто фактично людина, яка раніше не була пілотом, то взагалі це термін від 2 до 5 років. Тобто, я так розумію, що якщо це враховується, то винищувачі F-16 Україні можуть бути надані лише як оборонна зброя для захисту неба. Ну, дивіться, тут важливо розуміти, що це багато цільових літак, його можливості дуже сильно залежать від озброєння і боєкомплекту, який до нього постачається. Так що будуть постачатися види зброї, які орієнтовані саме на оборону, то як би ми не хотіли, на жаль, ми його ефективно не зможемо використовувати в наступі, якщо нам не будуть надавати необхідні ракети, які знищують танки, які здатні знищувати бункери, які здатні знищувати броньовану і іншу техніку в глибині тила противника або безпосередньо знищувати літаки на великій відстані, там на відстані 200 і більше кілометрів. І наостанок питання. Якщо співвідношення авіації України і з урахуванням, що будуть надані F-16, і авіація Росії? Дивіться, тут не можна сказати, що є якийсь ідеальний баланс. Насправді, якщо ми говоримо про авіацію Росії, маємо розуміти, що на сьогоднішній день вони все ще зберігаються тисячі одиниць і літаків, і гелікоптерів різних параметрів, ось які здатні, звісно, бути загрозою для України. Разом з тим, ми бачимо, що їх управління і ефективність використання не є такою високою, адже в умовах досить щільної потужної системи протиповітряної оборони можливість використання такого авіаційного кулака, умовного, гелікоптерного і літакового, вона є досить обмежена, як правило, або лінією фронту, або безпосередньо якимись конкретними зонами, які є менш захищені системою протиповітряної оборони. Тому все ж таки якогось великого впливу або ефекту, на жаль, там це не матиме, але ми маємо розуміти, що все ж таки є певна критична, мінімальна кількість літаків, тобто це мова все ж таки має йти там про умовних 120-150 літаків різних типів, ось які покривали всі бойові задачі, тому що все ж таки літаки проходять технічне обслуговування, десь може бути якась поломка, може бути втрата літака. Ми маємо розуміти, що ми маємо закладати ці можливі накладки, які відбуватимуться, для того, щоб все ж таки зберігати обороноздатність країни. Навіть якщо ми говоримо про інші країни, то ми бачимо, що флот, як правило, там навіть невеликих країн часто налічує від 120 до 250 літаків різних типів. Дякую вам за цікаву розмову. Будемо сподіватися, що наші союзники теж це розуміють і нададуть нам потрібні нам літаки. Це був Богдан Долінець, експерт з питань авіації.